на 4-й хвилині, на 11-й. Пройшла суперкрасива комбінація від Friends Team з асистом Дмитра Клименка та завершальним ударом Миколи Іванова. Порушення правил тим часом з боку Friends Team. До речі, перший фол загалом від номінальних господарів у сьогоднішньому матчі. Так, продовжується гра. Богдан Бугаєць, який постраждав у попередній ситуації, за межами поля поки що перебуває. Але вдалося Вінцету практично з нічого забити двічі. За короткий інтервал часу на 14-й та 16-й хвилині забили Ярослав Панов, Степан Онищук. А зараз ще й контратака від червоно-чорних. На порожні ворота віддавав Ляшкевич. Віддавав на Панова, але встиг назад повернутися один із польових гравців Friends Team. Тож 2-2 за такого рівного рахунку. У нас розпочинається другий тайм. Так, уже один фол має у своєму пасиві Friends Team. І до того ж одну жовту картку було показано. Цікаво, що перший фол за увесь матч від Friends Team ми побачили от буквально хвилину тому. Але єдина жовта картка якраз таки у пасиві номінальних господарів. Наприкінці першого тайму отримав жовту капітан Дмитро Клименко в неігровому моменті. І, до речі, у коментарях до нашої онлайн-трансляції дещо поправили мене. Михайло Кустов – це батько двох гравців Friends Team, Микити та Максима, тому відразу перепрошую і приємно познайомитися, так би мовити. Зараз ще один фол, другий за ліком у пасиві Friends Team. Два фоли за дві хвилини – це неприємна тенденція для номінальних господарів. Ляшкевич. Панов. Простріл не проходить. І контратака. Білецький. Білецький під себе прибирає в ближній. Ціною власного обличчя Тивоненко. Тивоненко все ж таки врятував свою команду. Тивоненку потрібна все-таки пауза. Ось такий нокдаун після удару прямісінько в обличчя. Але все гаразд із кіпером. Він готовий продовжувати цей матч. В принципі, напевно, будь-який голкіпер, зважаючи на специфіку своєї роботи, особливо у міні-футболі, достатньо вже разів у своєму житті отримував ось так по обличчю, тому більш пристосованими до таких ударів є воротарі. Частенько м'яч може прилітати таким чином, особливо після ударів, не знаю, з близької відстані, коли зреагувати, виставити руки просто неможливо фізично. Іванов. Іванов пробиває з-за меж штрафного майданчика. Буде ще один кутовий на користь Friends Team. Іванов. Удар. М'яч в руках у Тивоненка. Можливість для швидкої контратаки, але Іванов перериває передачу на Степана Онищука. Іванов на хід собі прокидає, але робить це засильно. Отож, стосовно інших матчів, які сьогодні вже були завершені, саме в програмі туру у дивізіоні «Бронз», давайте пригадаємо інші результати. Golden State здобув свою першу перемогу у сезоні. Команда переграла «Лідкар» з рахунком 4-2. «Лідкар» – це все ж таки не дебютант, це «Топіар». «Топіар», який у минулому сезоні виступав у дивізіоні «Сілвер», під цією назвою команда і раніше брала участь у наших змаганнях, але з нової кампанії будемо звикати до нової назви, до такого своєрідного ребрендингу, який відбувся у колективу Єгора Смирнова. Тепер «Лідкар» і нова назва все-таки не принесла успіху. Поразка з рахунком 2-4 від Golden State у дебютному матчі сезону. Третій фол тим часом з боку Friends Team. Ще один поєдинок, який теж був зіграний у дивізіоні «Бронз» сьогодні.
Зараз, до речі, можливість для контратаки, вихід віч на віч. Іванов не переграє Тибоненка. Буде кутовий на користь номінальних господарів. Так, ще один матч, який завершився буквально за кілька хвилин до початку цієї зустрічі. Це протистояння Святоша та Земана. Емоції вирували, дай Боже, а в нашому матчі емоції теж продовжують вирувати, оскільки забиває Френц Тім і повертає собі лідерство у рахунку 3-2. Забиває четвертий номер, це Олег Бондарчук. Олег Бондарчук виводить Френц Тім знову вперед у цьому матчі. 3-2. На 26-й хвилині забиває Олег Бондарчук. Отож, стосовно матчу Святоша та Земана, емоції, жорстких стиків, навіть відвертих грубощів, сутичок було предостатньо. Повторюся, мені особисто дуже дивно, що в тому матчі жодної жовтої картки не було показано. Хоча підстави були, будемо відверті. У тому матчі, якщо говорити про підсумковий результат, Святош переміг з рахунком 4-1, Земан до 35-ї хвилини. Вів 1-0, але у підсумку Святош в останню п'ятихвилинку перевернув все з ніг на голову, поставив все догори дригом і таким чином команда здобула уже другу перемогу в двох матчах зі старту сезону. І на такий результат націлюється і Френц Тім. Забиває тим часом четвертий гол Олександра Майстренко, в самісіньку дев'ятку відправляє він м'яч. Кадиров відзначається асистом. Отже, Олександр Майстренко. Красивий гол забиває. Знімає павутинку із дев'ятки воріт Максима Тибоненка. І знову плюс 2 на користь Френц Тім. Цікаво, чи вивчили урок першого тайму номінальні господарі, чи не відпустять вони знову дуже легко перевагу в 2 м'ячі. А можуть, оскільки досить швидко Панов один гол відігрує. 4-3 у нашому матчі. Асист на рахунку Євгена Ляшкевича. А Ярослав Панов уже оформлює дубль. Отже, 4-3 у нашому матчі. Справжній голепад у нас розпочався в останні кілька хвилин. Три голи ми побачили за неповні 3 хвилини. Ну і тим часом ми пригадали усі результати, які були зафіксовані сьогодні. А в рамках дивізіону «Бронз», так, Святош має уже 6 балів після 2 зіграних матчів. У колективу 100% показник набраних балів. А зараз Ляшкевич міг, до речі, відновлювати статус-кво у нашому матчі, але Юліан Маланчук рятує свою команду. Після цього поєдинку програма туру у дивізіоні «Бронз» продовжиться. Ще 3 матчі заплановано. Щоправда, наступний матч, який ми з вами спостерігатимемо, це якраз таки буде завершальний поєдинок у дивізіоні «Сілвер» у цьому турі. Матч, у якому зійдуться «Сейнс» та «Терекон» – третя та четверта команди Ліги «Сілвер» у попередній кампанії. Зараз порушення правил. Порушення правил проти Панова. А це означає, що четвертий фол фіксується з боку «Френц Тім». Чотири фоли менш ніж за 9 хвилин. Ось це вже дійсно небезпечно. Для команди, яка веде у рахунку. Біля м'яча Степан Онищук. Панов чомусь не був готовим до цієї передачі, хоча вона читалася заздалегідь. Отож, стосовно решти поєдинків туру у дивізіоні «Бронз» після матчу за участю «Сейнс» та «Терекон», якраз таки 3 поспіль матчі у лізі «Бронз» будуть зіграні. Зокрема, о 16:05 за розкладом повинен розпочатися матч за участю КМВ та МФК «Дженералс». Карпатські мінеральні води – це чинний чемпіон дивізіону «Урбан». Зараз Онищук відбирає м'яч у Кадирова, але не переграє Маланчука.
Далі о 17:00 Бруклін проти Сокола і о 17:55 Софія Київ проти НАВС Динамо Академії. Але варто зважати, що у нас є певна затримка по матчах, тому до цього часу, який я озвучив, часу початку зустрічей, потрібно додавати хвилин 20-25 приблизно. Такі матчі ми сьогодні ще будемо спостерігати. Ось цей насичений, яскравий тур на Street Football Challenge Київ продовжується. Цікава тенденція. У першому таймі фолили тільки гравці Вінцита. По перерві винятково представники Friends Team. Повторюся, у Friends Team дуже небезпечний показник. У 4 фоли панов не реалізовує свій момент. Як же технічно на фланзі він розібрався з Білецьким. Білецький навіть оком змигнути не встиг, а Панов уже його обіграв. Панов розігрує кутовий, Онищук. Онищук біля кута. І буде ще один корнер на користь червоно-чорних. Дещо оживилися футболісти Вінцета після забитого м'яча Панова. У другому таймі, коли вдалося скоротити дистанцію в рахунку. Головне, що не посипалися після двох поспіль пропущених м'ячів у другому таймі. Нагадаю, на 26-й Олег Бондарчук повернув лідерство у рахунку, а на 27-й Олександр Майстренко подвоїв перевагу Friends Team знову у цьому матчі. Але миттєво по тому відповів Панов, забивши в порожні ворота. А зараз порожні забиває Ляшкевич. Панов віддає борг, так би мовити, партнеру. Під час тієї атаки на 28-й хвилині, коли вдалося скоротити відставання в рахунку, Ляшкевич віддав Панову на порожні. Тепер навпаки. Панов до двох забитих м'ячів. Додає ще й асист. А Ляшкевич оформлює 1+1 за системою гол плюс пас. 32-га хвилина, знову 4-4, знову рівновага. Може там, де удобно. У другому таймі у нас той же сценарій, що й у таймі першому, але зараз виникає певна відмінність. Friends Team, втративши перевагу в два м'ячі, знову її собі повертає. Микола Іванов оформлює дубль на 33-й хвилині. І рахунок стає 5-4. Ось такі у нас гойдалки у цьому матчі. 2-0, 2-2, 4-2, 4-4. І ось знову попереду Friends Team. 5-4 стає рахунок. Грати ще вдосталь часу. Можливо, у нас ще раз хитнуться шальки Терезів у якийсь із боків. А зараз ще один момент. Білецький вихід м'яч на м'яч. Тимоненко розпластався перед ним. Раніше варто було бити. А зараз ще один шанс, і як же не забиває в порожні. Третій номер у складі Friends Team. От, на жаль, немає футболіста з таким номером у стартовому протоколі. Але, якщо не помиляюся, це Олександр Солодчук. Солодчук та Білецький на пару змарнували два дуже хороші, вбивчі моменти протягом однієї атаки. Білецький міг пробувати дещо раніше, коли вже лежав Тивоненко. Можна було би спробувати просто підсікти м'яч над воротарем. Ну і Солодчук після передачі Білецького другим темпом просто в порожні ворота не влучає. І знову могли мати плюс два представники Friends Team. Солодчук з м'ячем. Тивоненко на кутовий переводить. Кадиров не обігрує Онищука. Солодчук. Кадиров. Правила порушує Бугаєць. Проти Кадирова перший фол у Вінцета в другому таймі. Майстренко. Класний удар після скидки партнера. Не бачив момент удару, я впевнений. Максим Тибоненко. Але Тибоненко все-таки зумів зреагувати на якусь частку секунди.
Мішкова. Білецький. Іванов. Вінсет, наскільки я розумію, готується перейти на гру в 5 польових. Команда поступається в рахунку, але всього лише мінімально. Щоправда, часу залишається все менше і менше, тому можуть зважитися на такий ризик червоно-чорні. Артур Ярослав. Онищук. Кадиров відбирає чисто. Кадиров, є підтримка Іванова. Ярослав, щоправда, зупиняє просування Кадирова з м'ячем уперед. Атака продовжується від Френдс Тім. Кадиров. Кадиров. Пас на Білецького. Аут на користь Френдс Тім. Трішки більше 4 хвилин до завершення матчу. Рикошет небезпечно. Рикошет після удару Іванова, але Тивоненко врятував свою команду. Бугаєць. Онищук. Немає варіантів для загострення у Степана Онищука. Він довго з м'ячем залишався, видивлявся партнерів, але всі якісь дуже пасивні були. А зараз подивіться, який момент. Два поспіль удари Артура Ярослава. Обидва удари так і не завершилися взяттям воріт. Так, порушення правил. Другий фол у пасиві Вінсета. Без сигналу вирішили розіграти представники Френдс Тім. Завдати удару. Застати зненацька Тивоненка, але Тивоненко виявився готовим. Майстренко. Ярослав. Панов. Панов рухається по флангу. Підключає Онищука. Онищук. Удар. Маланчук парирує. Ярослав підбирає. Ярослав не зумів прострілити у центр. І тепер зворотня контратака. Менше 3 хвилин до завершення матчу. Рахунок 5-4. Дуже видовищним виходить цей матч за участю Френдс Тім та АФК Вінсет. І повторюся, дуже приємно, що обидві команди концентруються на грі у футбол. Мінімальна кількість якихось необов'язкових суперечок, дискусій. Взагалі немає відвертих грубощів, навмисних грубощів тим паче. Зараз Білецький пробиває, Тивоненко перед собою і не забиває капітан Дмитро Клименко. Тут браво на адресу Максима Тивоненка, який якимось дивом зумів врятувати свою команду. Здавалося б, уже в безнадійній ситуації. Але голу не трапилося. Шанси ще залишаються у червоно-чорних. А в атаці залишається Френдс Тім, але Майстренко припускається браку. І зараз пауза у нашому матчі. Менш ніж за 2 хвилини до завершення ігрового часу. Тайм-аут вирішує взяти футбольний клуб Вінсет. Команди повернулися на поле. Ляшкевич у ролі п'ятого польового. Як ми й прогнозували, 1,5 хвилини є у Вінсета, щоб врятуватися від поразки. Зараз, до речі, ворота порожні, але Кадиров. У нього удар не виходить. Панов. Ляшкевич.
Панов. Незручна передача на Онищука, але Онищук зберігає м'яч під контролем. Зовсім скоро розпочнеться і остання хвилина. Остання хвилина чистого часу. Ляшкевич. Онищук. Панов. Ляшкевич. Панов. Ляшкевич. Онищук. Довірного намагається розкатати. Червоно-чорні. Простріл. Онищук! Забиває Онищук за 35 секунд до фінального свистка. І все-таки гра в 5 польових приносить свої дивіденди. 5-5. Знову Вінсент відігрується. Отож, забиває Степан Онищук. Онищук слідом за Пановим теж оформлює дубль. І тепер у Френс Тім всього лише якихось 30 секунд. Залишається удар. Удар від Кадирова, який парирує Тивоненко. А чи спробують вирвати перемогу футболісти Вінсента? Ще трішечки є часу. Більше намагаються уже не ризикувати з п'ятим польовим після того, як рахунок став 5-5 представники Вінсента. Та й загалом в атаку, відверто кажучи, не поспішають. Перехоплення тим часом від Кадирова. Кадиров помиляється. Останньої атаки від Френс Тім, вочевидь, не буде. Як, власне, не буде і атаки від Вінсента, оскільки часу вже не залишається. 5-5. Бойова нічия. Супервидовищний поєдинок, за який ми дякуємо футболістам і Френс Тім, і Вінсента. Ну що ж, драма ось така трапилася на останніх секундах. Підсумкова нічия 5-5. Далі у нас поєдинок Сейнтс-Терекон. А для вас звітний матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.